Хтось казав, що, пан Михайло казав, що запрошували представників польського консульства, але їх тут немає. Їх тут немає і не може бути. Вони сьогодні мають набагато важливішу справу. Вони зустрічають кресов'яків, отих екстремістів, бойовиків, яким вже мало робити провокації в Польщі, які вже сьогодні, котра година? Вони вже в'їхали в Україну. Представник генерального консула Польщі у Львові в 11:30 зустрічав і вітав на українській території учасників так званого Волинського райду. Тобто Волинський райд, присвячений пам'яті поляків на Кресах Сходніх, проводиться у Львівській області. І представник генерального консульства їх там зустрічає і буде це робити. Це для нього набагато важливіше, ніж зустріч в такій комісії з порозумінням. Отже, ще відгукнувся, сказала пані дуже слушно, поляки роблять те, що маємо робити ми. Я часто буваю в Польщі і, відповідаючи пану серед їм, є інша Польща так. Я спілкуюся, так мені пощастило, в основному мої контакти з польськими адекватними людьми спілкуюся. Але серед них є викладачі шкіл, вузів, різні люди, і часто я буваю в школах в Польщі. Так от, в Польщі ведеться тенденційне шовіністичне виховання не тільки антиукраїнське, а взагалі плавно вирощується польський шовінізм. Якщо на плакатах, які масово видані, і в польських школах висять про історію Другої світової війни, в графі 1943 рік є тільки дві події – Сталінградська битва і Жесть Волинська. Тобто більше нічого не було, ні Курської битви, ні на Західному фронті нічого не було, не відбувалося. Були такі дві речі – Сталінградська битва і Волинська різня. Це дітям вбивають в голову з дитинства, з молодших класів. Я там був вишиванцем, і бачив, як діти сахалися від чоловіка українців-вишиванців. Вони з дитинства, з 2-3 класу, вони вже знають, що це є бандити.